Рятувальники Сумщини попрощались із своїм колегою, старшим лейтенантом Служби цивільного захисту Сергієм Антоненком. 22-річний працівник управління ДСНС отримав мінно-вибухові травми 17 липня, коли росіяни обстріляли Білопілля. Тоді один із ворожих снарядів прилетів на територію пожежно-рятувального підрозділу. Лікарі до останнього боролись за життя Сергія, але врятувати його не вдалося. Із початку повномасштабного вторгнення Сергій Антоненко із підрозділом неодноразово залучався до гасіння пожеж, ліквідації наслідків ворожих обстрілів на прикордонні Білопільщини, допомагав евакуювати людей із небезпечних територій. Останній мій виїзд в село Волфіне. Люди нам допомагали у комунікації, тому що там село, ми не знаємо повністю його локації. Люди сідали до нас в автомобіль і проводили нас дорогами, бо ми ледве не виїхали на блокпост нашого ворога. Бачимо посадку, бачимо вишку. Російську. Вірно. Страшно не було? Було, чуть-чуть. Про Сергія Антоненка колеги кажуть, був професіоналом своєї справи. Запам'ятав усі люди, які нам допомагають, попри те, що вони розуміють, що може їм прилетіти за те, що ми приїхали, ну, нас видно автомобіль наш. Некоторі такі, щоб ствол схватили і самі побігли. Всього я нічого не можу сказати вже.